Як тільки чуєте чи отримуєте сповіщення про сигнал тривоги, потрібно негайно прямувати до укриття. Однак, якщо до нього далеко, треба знати безпечні місця у власній домівці. Останній поверх будинку ненадійний при повітряній небезпеці. У підвалі є ймовірність опинитись під завалом, особливо якщо в ньому тільки один вихід. А на першому-третьому поверхах є небезпека ураження кулями, снарядами й осколками при вуличних боях. Опорні стіни товщі, тож якщо будинок буде валитись, біля опорної стіни залишиться безпечний трикутник. Ховатись треба подалі від вікон та міжкімнатних дверей зі скляними елементами. Ванні кімнати проєктуються у темних кутках споруди. Тому вони доволі безпечні, за винятком тих, де облаштований газовий котел. Не усі прогони між поверхами є безпечними. Це залежить від типу та віку будинку. У цегляних вони є одним з найуразливіших місць. Панельні можуть скластись, мов картковий будинок. У спорудах, що збудували після 90-х, безпечно, бо сходові клітки будували монолітно-бетонним способом. Тобто це як стрижень будівлі, який лишається стояти навіть під час руйнування. У надзвичайних ситуаціях кожен наступний прогон стримуватиме руйнування від попереднього. Каркасні будинки зараз є найкращі, бо під час руйнації більша частина все одно триматиметься на каркасі. Найбільш вразливими є зовнішні приміщення, які знаходяться по кутах споруд. Також після сповіщення про повітряну небезпеку треба вимкнути світло, газ і воду.